Всім привіт! Ви на каналі Грибі Монети. І так, дорогі монети світом. Гульден 1854 року, а за гульден хочуть 10 100 гривень. Тетрадрахма Нейрона. За тетрадрахму хочуть 27 600 гривень. Ауреус Гордіана третього. За дану золоту монетку хочуть 160 000. Так, тетрадрахма дуже красива монетка. З таким орлом. І така в товщині. І вага її 15 грам, 24 міліграма. І набили за неї 19 150 гривень. Ну, ауреус є ауреус. Золотом слідкували 158 людей. Ось такий гордіан. Дуже красивий, без дирки. Може дирку за якось заліпили чим. Запаяли. Вага даної монети 4 грами 65 міліграм. Давали за неї 80 803 гривні. Лот не проданий. І ще залишилося часом 6 годин до закінчення торгів. Хто хоче, може собі прикупити. І ще одна монета така. 2 злотих 25-го року. Польща. Срібло. Хотіли за неї 5 500 гривень. Крапкою. Там є різновиди. Золотом стежило 52 людини. Монета трошки така потерта. І давали за неї 2951 гривню. Всім дякую.